На Закарпатті стався витік нафти. Розгерметизацію нафтопроводу «Дружба» диспетчерські служби помітили сьогодні надранок. У полі поблизу села Руське забруднено 250 квадратних метрів ґрунту. На місці працюють аварійні бригади, викопали ями-пастки, з яких нафту відкачують в автоцистерни. Вже встановлено, що витік стався через нелегальну врізку крадіїв. Правоохоронці зараз їх шукають. Транспортування нафти тимчасово припинено. Триває подальша перевірка, триває огляд місця події, встановлюються особи, які можуть бути причетними до незаконних дій. А також, власне, встановлюється кількість видобутої речовини.